Постанова Кабінету міністрів, яка б мала врегулювати ціни на лікарські засоби у рамках складної економічної ситуації, перекрила кисень людям, життя яких напряму залежить від щоденного вживання певних ліків. Альона – єдина у Дніпропетровській області хвора на бульозний епідермоліз. Усе її тіло – суцільна болюча рана, яка не дає спокою ні вдень, ні вночі. Щоденно на перев'язку та спеціальні мазі доводиться витрачати близько 2000 гривень. Аналоги звичайних ліків дівчині не підходять, а власних коштів на потрібні дорогущі просто не вистачає. До 1 марта мені виділяли хоча б половину цих мазей і по рецептам виділяли. Ну, зараз їх немає в перечні, в реєстрі, виходить, вот, і за цього їх не можуть мені виписати. Аналоги є, але вони в даному моєму ситуації, вони у мене тільки роздражають кожу, вони тільки призводять к очень глубоким ранам, которые очень сильно пекут. Мы уже испробовали все аналоги, и подешевле, которые и подороже. Денис – один із небагатьох українців, який хворий на муковисцидоз – уроджену генетичну хворобу. Щодня він бореться за життя, приймаючи величезну кількість дуже дорогих препаратів. Життя необхідні препарати, найголовніше – це креон для поджелудочного. Чим людина зростає, тим більше рост, тим більше йому потрібно препаратів. От у мене зараз уходить від 15 до 20 капсул в сутки цього препарату Креон. Одна баночка якраз і має 20 капсул в баночці. Його ціна на даний момент около 300 гривень, ну, плюс-мінус. Я точно зараз ціну не скажу, тому що ціна була і по 600 гривень, і по 800. Місяця 2-3 вже як государство не дає мені по безплатним рецептам мої препарати, які потрібні. Наразі хворі разом із волонтерами намагаються домовитися з представниками обласної влади та знайти вихід із цього складного положення. Ідей багато – від створення комісії, передбаченої постановою, яка підтвердить діагноз та дозволить отримувати необхідні ліки, до прямого звернення до очільників країни. Будемо дуже просити звернення місцевої обласної влади, в першу чергу, до Кабінету міністрів стосовно скасування або призупинення дії 240-ї постанови, як такої, що зашкоджає нашим пацієнтам своє лікування отримувати, адже це право на отримання безкоштовного лікування затверджено з 1 січня цього року введеним в дію змінами до закону про охорону здоров'я. Тобто всі пацієнти, хворі на орфанні захворювання, мають право отримувати це лікування абсолютно безкоштовно. Люди з орфанними, чи простіше кажучи, рідкісними захворюваннями у меншості, тож їм достукатися до влади важко. Наразі вони опинилися у критичній ситуації, коли діяти треба терміново, оскільки від рішення залишить їхнє життя, кажуть, ітимуть напролом. Марія Козлова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.